Новий етап розвитку та становлення індустріального парку «Біла церква» було зафіксовано сьогодні. Капсулу майбутнього на території будівництва нового та знову непересічного у масштабах України заводу закладено. Сьогодні заложили капсулу нового завода, здесь будет завод по производству композита. Это заменитель металла, который на самом деле по прочности такой же, а может и лучше. Он не ржавеет, он легче. И в экономике он более экономичный. Я считаю, что это тренд будущего, и сегодня в Америке уже 15-17% композит замещает метал. Володимир Хмурич, директор індустріального парку «Біла церква», не приховує емоцію. Такий важливий для розвитку парку день. Це дуже приємно для мене, що в «Білій церкві» це буде вироблятися, тому що це суперсучасний матеріал. Щоб ви розуміли, він використовується при виробництві, в тому числі, літаків, яхт, спортивних автомобілів, сучасних будівельних конструкціях. І всі ці речі будуть виробляти саме в Білій церкві, в нашому індустріальному парку. Тому для мене це хороша новина, хороший день. До того ж, підприємство, що будується, для України непересічне. За рахунок складної технології виробництва композиту беруться за нього лиш найсміливіші. Мы, наверное, первые в стране, которые это делаем. Здесь будет завод буквально через полгода. Я рассчитываю пригласить вас на открытие, потому что это уже не первый завод в нашем парке. И мы хотим в этом году еще один заложить. И я считаю, что так будет развиваться экономика и страны, и Белой церкви в частности тоже. Однак заводу такого класу та спрямування, що буде збудовано вже цього року, ринок дійсно потребує. Адже найголовніше для виробництва – попит вже в кишені промисловців. Цей матеріал, перш за все, на нього є попит в Україні, тому що таких виробників, наскільки я розумію, ще один тільки є десь в Україні, а попит значно перевищує пропозицію. Крім цього, на такий матеріал він дуже широко використовується за кордоном. І оскільки технологія складна, вона не широко розповсюджена, виробників знову ж таки мало, тому попит існує і за кордоном. Залишається єдине питання – сировина. Поки що її доведеться купувати за кордоном, та ідеї, як сформувати в Україні повноцінне виробництво від А до Я, у засновника інвестиційної групи «YouFuture» вже є. К сожалению, сама нить покупається в Китаї ще, боксити покупаються за рубежом, но в процессе развития производства мы думаем, что мы можем построить производство, которое будет делать саму нить, потому что нить делается из песка, а песок, который делает нить, есть в Украине, в Житомире. И я надеюсь, что вторым этапом мы уже будем производить и сырье. Володимир Хмурич зазначає, темпи росту та розвитку індустріального парку «Біла церква» вже зараз говорять про одне – успіх та стабільність. Попереднє інтерв'ю таке було в мене в лютому, коли ми оголошували про другого резидента. Це вже третій резидент, тобто, як ви бачите, у нас ще квартал по новому резиденту. Я сподіваюся, що ми такий темп будемо витримувати. Що квартал, як мінімум півроку, новий резидент повинен з'являтися в нашому індустріальному парку. Це наш план. І це не дивно, адже кожен резидент, що довіриться індустріальному парку «Біла церква», отримує все, що потрібно для формування повноцінного виробництва у самому серці України. Він отримує зразу комплексне рішення. Земельна ділянка, інженерні підключення, інженерні комунікації. Крім того, ми надаємо послугу з будівництва. Тобто, в принципі, ми знімаємо всю головну біль підприємця, виробника, який пов'язаний з тим, чим він і займається кожен день, це з будівництвом. А найбільше місто Київщини отримує нові, комфортні, сучасні робочі місця та найголовніше – із достойним доходом. Сегодня много жителей Белой Церкви ездят работать в Киев, за границу, и мы создаем здесь кластер, где это рабочие места будут прямо в Белой Церкви. Будем стараться, чтобы зарплата была очень интересная для жителей Белой Церкви. Да, сегодня 100 рабочих мест, завтра еще 100, потом еще 50, потом 200. И, в общем-то, мы будем создавать экосистему, которая будет креативить рабочие места. И важно, чтобы люди остались довольны, здесь зарабатывали и здесь тратили свои средства.